Так, дійсно, сьогодні Верховна Рада прийняла в другому читанні головний фінансовий документ країни. Фактично, це, можна сказати, бюджет військового стану, і я надіюсь, бюджет перемоги нашої. Можна довго аналізувати цифри і можна довго критикувати, але насправді ми маємо розуміти, що країна сьогодні живе в дуже складних умовах, фактично форс-мажора, повномасштабна війна, і дуже важко щось планувати, коли кожного дня ракети летять на Україну, руйнують міста, але і долі людські, але я думаю, що цей бюджет, він досить такий потужний в плані того, що вся дохідна частина, практично вся дохідна частина бюджету йде на безпеку, оборону, на армію, на забезпечення наших військових. Це важливо. Звичайно, є певні проблеми, зокрема, можна сказати, стосовно освіти, скорочена субвенція на 20 мільярдів гривень порівняно з минулим роком. Діти – наше майбутнє, і мені здається, тут економити не варто, але я думаю, що будемо також наносити зміни. Все ж таки треба ввести і нову школу фінансування, і спроможну школу. Фінансування підручників, я думаю, нам допоможуть, якщо цієї статті немає у нас в бюджеті. Я думаю, ми це зробимо разом з нашими міжнародними партнерами. Ну і, звичайно, що стосується місцевих бюджетів, все ж таки це мій напрямок. Я член комітету з місцевого самоврядування і регіонального розвитку, то там все ж таки бюджети місцеві порівняно з минулим роком отримують плюс 90 мільярдів, із них це 60 мільярдів. Ми відстояли те, щоб податки на доходи фізичних осіб, саме військових, яких сьогодні, ну ви розумієте, що армія дуже велика, потужна українська на сьогодні, і податки на доходи фізичних осіб, їхні податки будуть йти в громади. Тому я хочу також закликати наших голів громад, місцеве самоврядування ці кошти направляти також і на військових. Хоча це не є обов'язкова стаття, але все ж таки ці кошти, які надходять, хоча б більшу частину цих коштів на облаштування побуту, життя наших військових, на їхнє забезпечення. Це теж дуже важливо, тому що умовою збереження цієї статті було саме те, що місцеве самоврядування все ж таки звертає увагу і фінансує військових, які на їхніх територіях там проживають чи, скажімо так, дислоковані. Тому ось такі два основних моменти, які і місцеве самоврядування, і освіта, які, я думаю, що будуть вноситися зміни, але в цілому закон про бюджет потрібно було проголосувати з нашими міжнародними партнерами, узгоджено цей дефіцит 35 мільярдів доларів, проговорено з кожним там інституцією фінансової про те, що буде покрита цей дефіцит, те, що держава не може заробити, не може покрити, тому що фактично два рази більше бюджет країни, чи в минулому році, за рахунок того, що все йде на армію з дохідної частини. Я думаю, що інші видатки нам будуть допомагати освітні, соціальні, покривати наші партнери. І це вони нам вже засвідчили, підтвердили.